В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Тетяна Манделі. Вітаю. Сьогодні та завтра в Ужгороді відбудеться комплексна перевірка системи централізованого оповіщення. Будуть залучені усі засоби доведення інформації – електричні сирени, гучномовці, проводове мовлення. Про це повідомив начальник управління цивільного захисту обласної адміністрації Віктор Буришин. Ужгородців просять зберігати спокій, усі сигнали навчальні. Нагадаю, уривчасте звучання електросирен означає «Увага всім!». Почувши їх, необхідно увімкнути обласне телебачення чи радіомовлення та діяти відповідно до отриманої інформації. Міжнародний день боротьби з цукровим діабетом відзначили в обласній лікарні. 14 листопада студенти-медики разом з лікарями визначали пацієнтам та усім охочим рівень цукру в крові, вимірювали артеріальний тиск та розповідали про методи профілактики цукрового діабету. Вікторія хворіє на цукровий діабет першого типу впродовж 10 років. Помітила ознаки хвороби після пологів. Тепер кожні півроку проходить планову госпіталізацію. Раз на рік у мене в районі і раз на рік в Ужгороді. Два рази на рік я лежу і повністю обстежуюся всі УЗІ, всі аналізи. Якщо інсулін не підходить, міняють на другий інсулін і так далі, тому подібне. Вікторія каже, навчилася жити із цією хворобою. Оптимістично бути настроєм, тому що на цукровий діабет можна хворіти і жити дуже-дуже довго, вести здоровий спосіб життя, слідкувати за своїми цукрами і придержуватися здорового харчування і займатися спортом. Усім охочим у обласній лікарні визначали рівень цукру у крові. На смужку крові. Тримайте варточку. 6,6. Нормально. Якщо поснідали, то нормально, так. Самі захотіли перевірити, чи в нормі сахар, тому що зараз дуже багато захворювань на діабет. Мій дідусь хворіє на діабет, тому що я вирішила, раз така акція, прийти. За словами завідувача відділення ендокринології обласної клінічної лікарні Ольги Олексик, на Закарпатті на цукровий діабет хворіють близько 36 тисяч людей. З них 6 тисяч – інсулінозалежні. Забезпечення 100%, однак в деяких районах в місцевих коштах була проблема з недофінансуванням, і деякі райони потерпали від того, що частково пацієнти змушені були останні два місяці не повністю, не 100%, але частково докуповувати інсулін за свої кошти. Йдеться про Іршавський, Хуський, Великоберезнянський та Міжгірські райони Закарпаття. Зі слів Ольги Олексик, інсуліном до кінця року гроші з обласного та державного бюджету на забезпечення хворих інсуліном є. На місяць це близько 2,5 мільйона гривень. Другий етап акції «Надзвичайні тварини від рятувальників» розпочався в Ужгороді 14 листопада. Працівники ДСНС фотографуються з безпритульними котами та собаками із притулку «Барбос». Фото розміщують на офіційній сторінці обласного управління ДСНС у Фейсбуці. Таким чином, кожен охочий може переглянути фото та забрати тварину з притулку додому. Цих цуценят разом з мамою ужгородці знайшли біля смітника. Вони були зав'язані у пакеті. Нам подзвонили люди, що проблема, тому що вона біля проїжджої частини, плюс, звичайно, що вона захищала своїх дітей і на всіх гарчала, кидалася. Ми приїхали і їх забрали. Цю кішку знайшли на вулиці Минайській. За словами Ірини Азизян, вона була дуже покалічена, кілька днів не вставала. Але ми думаємо, що вона, мабуть, чиясь, тому що кішка дуже лагідна, дуже така домашня, на лоточок ходить з першого дня. Тобто, можливо, от побачать її господарі, впізнають. У жовтні колектив управління ДСНС взяв участь у фотоакції «Надзвичайні тварини від рятувальників». Результат не забарився. 7 тварин з 12 забрали додому. Наша фотосесія була організована у нас у жовтні. Ми побачили, що є результат, люди зголошуються брати до себе додому тварин з приюту, безпритульних тварин, допомагають безпосередньо притулку «Барбос», тож ми вирішили продовжувати цю благодійну ініціативу. Ну і сьогодні здійснюємо другу фотосесію за участі рятувальників та піротехніків. Фотографії безпритульних тварин на руках у рятувальників робить фотограф Сергій Гудак. Ми ходимо в цьому місці, ми бачимо цих собак, котів бездомних,
І часто так, ну, дивимося на картинки, на них ой-ой-ой, умиляємось. А саме цією акцією дуже важливо показати, що добро робити легко, можна прийти в Барбос, знайти друга, не обов'язково мати якогось породістого друга. Загалом у притулку живуть 130 тварин. Бімка тут вже півроку. Знайшли собаку дуже обкусаним, але з ошейником. Він дуже-дуже любить дітей. Це його слабкість. Він щойно бачить дітей, він одразу біжить з ними здоровкатися і знайомитися. От, насправді дуже класна би собака була для сім'ї. От, так що він чекає господаря. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. На все добре.